Вже півтора року раз на місяць з глибокої ночі і до восьмої ранку, коли відкривається аптека, люди з важкими патологіями записуються у чергу за безкоштовними ліками, без яких можуть просто померти. Однак отримують препарати далеко не всі, бо сума, яку виділено з бюджету, в 10 разів менша за потрібну. Если, к примеру, у Дарьи жизненно необходимые препараты получаются порядка 1000 гривен, а пенсия у нее 1100, то выжить как-то в такой ситуации просто нереально. Люди умирают на войне, и люди умирают здесь в мирной обстановке. Невозможно, просто невозможно выжить сейчас. Я пришла сюда в половину седьмого утра, и я по списку была уже 45-я. Звісно, я не отримала препарати. А це Олена Безкоста з донькою під час нагородження Всеукраїнської премії «Гордість країни». За незламність та бажання допомогти іншим Петро Порошенко вручив цю високу відзнаку юній художниці Даші. Та слава швидко минуча, а нині – реалії життя. Це відбувається не перший рік. Ця ситуація існує при минулій владі. І ця ситуація продовжується при нинішній владі. По факту, по большому счету, ничего не меняется. На Майдане, когда наши ребята умирали, они надеялись, что будет лучше жизни. Понятно, что сразу и быстро это все не поменяется. Какой-то выход, решение, выход из этой ситуации, решение нужно все-таки принимать. У Дмитра подібна ситуація із сином. Він звернувся на урядову гарячу лінію про катастрофічний стан, у якому опинилася їх родина через нестачу коштів на ліки. Але відповідь надійшла з міського управління охорони здоров'я. По расчетам должны быть вот, в ответе, который мы получили, приблизительно 665 гривен на одного льготника по 5-й поликлинике. В этом году заложили 37 гривен, но в результате профинансировано всего лишь 21 гривна. То есть 21 гривна – это реально каждый понимает, что там, я не знаю, 3 пачки активированного угля. Когда нам, к примеру, нужно 900 гривен каждый месяц. Скільки потрібно на ліки тяжкохворим, медики знають. Це 28, більше навіть 28 мільйонів гривень. На 2014 рік нам вдалося затвердити, було виділено лише 1 450 000. Вихід – це збільшення фінансування, звичайно, на дану категорію, або адресна допомога, щоб кожен пільговик витрачав кошти або на ліки, або на безкоштовний проїзд. Адресна допомога через соцзахист. Пропозиція має бути втілена у законі, якого сумчани продовжують чекати у чергах. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, Руслан Павлов, АТВ.